Світ фотографії відкрив Жозеф Небс у 1812 році. Саме він створив перший фотоапарат «Обскура» та зробив на нього найпершу чорно-білу фотокартку. Цікаво, що сам Небс назвав свій винахід геліографом. І, звісно, він одразу завоював популярність серед поціновувачів прогресу. Давайте дізнаємось, як розвивався винахід та до чого прийшов сьогодні. Ось ці громіздкі фотоапарати використовували у фотоательє, куди приходили усі бажаючі зробити фотосесію або одне родинне фото на пам'ять. Через складну конструкцію пересувати їх було вкрай важко. Відповідно, використовувати у виїзних фотосесіях також не було можливості. Але прогрес не змусив на себе чекати. Вже у другій половині 19 століття з'явились більш компактні фотоапарати, як пересувні, так і переносні. Якість фото залежала не лише від об'єктива, а й від плівки. Тим, кому вдавалось здобути плівку відомих закордонних фірм, це був вже високий рівень. До речі, наше українське шосткінське об'єднання «Свема» випускало дуже якісні плівку та фотопапір. Звісно, усі мріяли мати фотоапарати відомих закордонних фірм. Але у ті часи і вітчизняні виробники не відставали, бо готовляли досить якісну техніку. Наприклад, відомі в минулому фотоапарати «Зеніт» та «Фет», «Чайка» та «Київ». Усі вони користувались великою популярністю, хоча були не з дешевих. Існували і дуже бюджетні варіанти. Це «Любитель» і «Зміна». З них починали свою кар'єру усі відомі в ті часи фотографи, а коштували вони близько 10 карбованців. Адже була велика кількість гуртків фотографій, які існували при палацах піонерів або будинках культури. Там діти пізнавали основи фотографії і, як наслідок, ставали відомими фотокореспондентами, кінокореспондентами, кінооператорами. А починалось усе із невеличкого фотоапарата «Зміна». Сьогодні фірми з виробництва смартфонів постійно модернізують та відшліфовують якість об'єктивів, лінз, їх кількість, встановлюють різні програми для кращої передачі кольору та вдосконалення готової фотографії. Однак їм не зрівнятись з магією знімків, зроблених професійним фотоапаратом. Сучасна фототехніка також не стоїть на місці, розвивається та вдосконалюється. Тож ті чудокадри, які ми нині отримуємо, часом навіть без обробки, точно ще не вершина технічного прогресу.